Международный канал торговли людьми раскрыли силовики Украины, Польши и Литвы. Известно, что украинцев вербовали на работу за границей. Сначала предлагали ехать в Польшу, оттуда переправляли в Литву. Уже там у людей забирали паспорта и выдавали чужие документы. Затем перевозили в Великобританию, где заставляли работать в тяжелых условиях. Денег при этом не платили, могли даже не кормить по несколько дней. Задержали 11 организаторов этой схемы, четверых из них в Литве. Тільки цього року Державна прикордонна служба спільно з Національною поліцією, спільно з колегами з інших країн вже ліквідувала 11 каналів незаконної торгівлі людьми, 12 злочинців затримано. Загалом цей канал, який був організований учасниками з кількох країн, діяв з 2012 року. Є підстави говорити про те, що щонайменше понад 200 людей стали жертвами організаторів саме цього каналу.